Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. По вашим просьбам мы сегодня подготовили агрогороскоп посадки озимых чеснока и лука в ноябре 2023 года. Время киевское. При составлении агрогороскопа мы учитываем очень много показателей. И основные, те, что влияют на урожай, мы их сейчас озвучим. Итак, у нас первый хороший день, один день, к сожалению. Это у нас будет 4 ноября с 10 часов до конца суток. К сожалению, это все, потому что у нас 4, казалось бы, лев, но здесь будет переход Луны из 3 в 4 фазу, и мы не используем этот день. Этот день хорош тем, что это 3 фаза, конец 3 фазы. Знак Лев прекрасно покровительствует луку и чесноку. Мы это уже доказали несколько лет подряд. На своих грядке получаем хороший урожай. И Солнце находится в королевском 13 градусе Скорпиона. Это как раз удача, удача в добрых делах на Земле. И это период, когда будет находиться Луна в созвездии Пушья. Это супер знак Пушья для того, чтобы сеять, высаживать, очень хорошие результаты дает. Поэтому вот этот период очень хороший, 4 ноября с 10 до конца суток, именно для посадки озимых чеснока и лука. Есть еще один период. Этот период у нас сразу же после Гекаты. Геката у нас завершается 15 ноября в 11 часов 27 минут. А вот 16 ноября начинается период Козерога. Хотя это растущая луна, но эта энергия дает всегда хороший урожай. Тоже с нами наши подписчики, кто с нами уже много лет, они знают, что это очень хорошая энергия. Но еще это не все. Смотрите, Солнце у нас с 25 по 27 градус Скорпиона. И 16 ноября с 10:30 до конца суток будет работать Луна в созвездии Мула. А Мула – это для сельскохозяйственных работ, для посевов, для закладки фундамента хорошего урожая супер энергии. Поэтому мы выбираем 16 и смотрим дальше, 17 ноября, какие здесь энергии. Все 24 часа будут работать энергии и Козерога, и Солнца, и созвездие Пурва-Ашадха. Очень хорошее созвездие, снова же для посевов, для закладки фундамента хорошего урожая. И еще у нас есть немного времени, мы тоже их будем, вот эти часы, использовать 18 ноября с начала суток и до 9 часов 30 минут утра, не позже. В 9:30 утра завершаем посадку. Здесь будут работать также ко всему, к тому, что Луна в Козероге, Солнце в Скорпионе 25, здесь в данном случае 27 градус Скорпиона, и созвездие Уттара Ашадха, тоже дающие очень хорошие результаты при посадке и посевах, именно корнеплодных, тоже хороший урожай. Как видите, у нас, конечно же, немного этих периодов, но они у нас есть, и мы их выбрали. Это то, что уже проверено опытом, знаниями в первую очередь, опытом, ну и проверено нашими подписчиками вместе с нами. Уже многие годы высаживают лук и чеснок и получают хороший урожай. И самое главное, этот урожай будет хорошо храниться. Есть и другие знаки, когда можно посадить, но там хранение очень плохое. Мы в этом году предупреждали при посадке картофеля, что есть хорошие периоды в апреле, но они связаны с тем, что продукция гниет. И уже мне написали наши подписчики, что действительно картофель не хранится, уже часть сгнила и болезненный. Вот то же самое здесь. Мы выбрали именно энергии для того, чтобы получить хороший урожай, заложить фундамент, получить хороший урожай. И, естественно, чтобы этот урожай хорошо хранился. Естественно, будем собирать в благоприятные периоды, и мы об этом будем говорить уже в следующем году. Но сегодня у нас был агрогороскоп посадки озимых чеснока и лука в ноябре 2023 года. Не волнуйтесь, не переживайте. Да, похолодание, да, морозы,
но затем будут снова периоды тепла. Нам нужно дождаться, чтобы земля охладилась до плюс 5 градусов. Это самое лучшее время для посадки чеснока. И надо, чтобы земля хотя бы немножко увлажнилась, она сухая. Поэтому не спешите, пожалуйста. Просто бросить семена в любое время и как-нибудь, и что-нибудь, это не для нас, тех земледельцев, которые по-настоящему заботятся о земле, о том, чтобы получить хороший урожай. Вот такие у нас сегодня интересные мысли и подсказки. Это также ответ на те вопросы, есть ли какая-то определенная схема и знак, в котором можно что-то сделать, и делать это всегда. Нету таких схем, нету одинаковых энергий. Постоянно все меняется, и постоянно новые энергии мы их берем, используем для того, чтобы получить хороший урожай. Всего вам самого доброго, до нових встреч на нашому каналі. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! За вашими проханнями ми підготували сьогодні агрогороскоп посадки озимих часнику та цибулі в жовтні 2023 року. Розклад за київським часом. Зразу ж хочу пояснити, що ми тут при підготовці використовували енергії всіх тих космічних учасників цієї прекрасної гри на землі, які дають позитивні енергії для отримання гарного врожаю. І ось перший такий у нас період у жовтні місяці буде перший всього-навсього 4 листопада з 10 години ранку до кінця доби. На жаль, наступний день, це 5 листопада, буде перехід місяця з 3 у 4 фазу о 10:27, і він нам не підходить для того, щоб ми з вами зуміли попрацювати і посадити цибулю та часник. В першу чергу енергія лева, спадаючий місяць, кінець 3 фази. Супер! Ми стільки років вже використовували ці енергії і отримали гарний результат. Далі, сонце в цей день в 13 градусі Скорпіона. Це королівський градус Скорпіона. А він дає вдачу і успіх. Так що, будь ласка, використовуємо свої здібності для того, щоб працювати з землею, з нашою матінкою землею. І цей день дуже гарні енергії будуть дарувати нам зірки із сузір'я Пуш'я. Пуш'я – це взагалі сама найкраща накшатра, найкраще сузір'я, яке дає дуже гарний енергію гарного початку, фундаменту для справи, особливо для праці з насінням, з рослинами. Так що використаємо, будь ласка, дивіться, які в нас тут гарні енергії. Енергії лева при спадаючому місці в 3 фазі, сонце в королівському градусі Скорпіону і сузір'я Пуш'я. Дуже гарний період. Є в нас іще період. От ми якраз збираємося цей період використати і збираємося ще в грудні посадити. Ми вже давали вам погоду на осінь і зараз готуємо на зиму. І тому просимо вас не турбуйтеся, не хвилюйтеся, будь ласка, що ви там не встигнете. Так, морози невеликі будуть морози, і потім буде знову тепло, але земля дуже нагріта, а нам необхідно, щоб ми мали плюс 5 градусів для посадки часнику. А у нас земля нагріта дуже високі температури і немає дощів. Це дуже складний період. Надіємося, що в жовтні вже друга половина будуть дощики, і пізніше трошечки будуть дощики, вже в листопаді, і наші посадки будуть давати гарний результат. Наші рослинки зможуть укорінюватися. А якщо ви в суху землю поспішите, будь ласка, не робіть цього. Отож, давайте наступний період розглянемо. Ми збираємося цей період використати для посадки. Геката завершається у нас 15-го, 11 годині 27 хвилин ранку. І завжди ми після гекати або після спаленого шляху місяця використовуємо для посадок часнику та цибулі. І ось, дивіться, в нас козиріг, знак стихії землі і коріння.
Це якраз тільки після Гекати, тільки народився місяць. Сонце з 25 по 27 градус Скорпіону. Ну і кожен день буде ще нам даватися енергія сузір'я. 16 листопада з 10 години 30 хвилин до кінця доби нам буде давати енергії місяця в сузір'ї Мола. Дуже гарний період для сільськогосподарських робіт, особливо для посівів, закладки фундаменту урожаю. 17 листопада всі 24 години тут нам будуть допомагати зірки Пурва Ашатха, так називається сузір'я. І 18 листопада з початку доби та тільки до 9 години 30 хвилин, будь ласка, будьте уважні, не пізніше. Там вже почнуть готуватися енергії місяця до місяця без курсу, до відпочинку місяця, і ми не використовуємо цю енергію. І до 9 годин 30 хвилин використовуємо енергії, позитивні, сприятливі енергії для урожаю. Це сузір'я Утара Ашатха. Дуже гарні сузір'я, дуже цікаві енергії, вони дають можливість нам отримати добрі спочатку сходи, добру кореневу систему, а потім отримати гарний врожай. І потім цей врожай буде добре зберігатися. І зараз я ще хочу повідомити вам, я не даю ці дні, коли можна висаджувати в знаках стихії води. Чому? Весною ми розказували про те, що можна садити ранню картоплю і її продати в період, там були у нас якраз дні стихії води. Люди посадили, отримали гарний врожай. Це була 3-я, 4-та фаза. І що ви думаєте, у нас є вже повідомлення, що врожай гине, залишили для насіння. Те продали, дуже гарно продали по високій ціні, а тепер не мають насіння. І пишуть нам, так, ви були праві. Головне також посадити вчасно. Збирали врожай нібито в доброму знаці, але посаджений врожай якраз стихії води. Тому ми даємо вам ті дні, там, де сприятливі всі енергії, для того, щоб отримати гарний врожай цибулі, чеснику та при цьому ж, щоб вони добре потім зберігалися. Це озимі культури. Ось таке в нас відео з поясненням всіх енергій. І зразу ще відповім на одне прохання. Хотілося б нашим підписникам отримати такий графік, де от на все життя є всі знаки і що коли можна робити. Хочу вам зразу сказати, таких немає. Якщо ви візьмете і подивитеся наші всі ці агрогороскопи, то там немає абсолютно ні одного, один на одного не схожі ці знаки. Години різні, енергії різні. І тому немає такого, треба весь час працювати, вивчати і використовувати ці енергії, які дають нам можливість гарний отримувати врожай. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам та благодатної погоди. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре, бувайте здорові!